Як ми вам і обіцяли, ми повернулися на ось ці зручні дивани. До нас тоді завітали наші наступні ранкові гості. Ну і ми продовжуємо спілкуватися на тему зеленини, зелені. Сьогодні ми будемо говорити про турянський часник. Доброго ранку. Доброго ранку. Я радий представити наших гостей. Це Владислав Симочко, підприємець, а також Василь Опаленик. Тобто екопродукти сьогодні тема нашої розмови. Екопродукти, не просто екопродукти. А я казав, турянський чесник. Турянський чесник. Ось він тут теж повноцінний гість в нашій студії. Можливо, ви одразу не звернули на нього увагу, але він тут і навіть підписаний. Ось він, турянський чесник, Перечинський район, село Турі-Ремети. Саме там росте цей екочесник. Чому ви називаєте свою продукцію екологічно чистою? Бо ми не в хімію ніякого не використовуємо. Чому тобто саме чесник? Тобто, що ще вирощується, окрім чеснику? І взагалі, наскільки складно вирощувати саме, ну, можна сказати, це вже в гірських районах нашої області? Ну, на даний момент чесник тому, що, що вигідно, то саме перше і основне таке. Друге, що на самій Україні його не вистачає дуже багато, бо в нас займаються в основному це виробники, це дома, на хаті, там бабушки, мами, тати наші, на невеликих квадратних метрах. А такого аграрного серйозного бізнесу, навіть на сьогоднішній день, в Україні немає. Буквально десь коло 10% це, що вирощують фермери, будемо так сказати, а 90% це дома на домашніх садибах. Тобто, ну, можливо, останнім часом, просто я звертав увагу на те, що останнім часом чесник в нас на ринках, в супермаркетах, в магазинах, він коштує надзвичайно, ну, не те, що він коштує набагато дорожче в порівнянні з тим, як він коштував раніше. Це спричинено саме тим, що його мало вирощують, чи все ж таки це імпорт, чи що це взагалі, звідки ми його беремо? Український чесник на ринку, будемо казати, у продажах, в супермаркетах, він у нас десь приблизно до 1 грудня. Далі український чесник закінчується. І починається імпорт. 99% це з Китаю. Бо в нас його і не вистачає, і немає місця зберігання. А чому ж така незацікавленість дійсно в такому стратегічному продукті? Але, адже чесник, ну, надзвичайно популярний у нас на Україні, а в Закарпатті то й поготів. І пікниця без чесника, не пікниця, та й взагалі і більшість сало без чесника, страв, не сало без чесника. Чому ж так не цікавить ця тема підприємців? Можливо, є якісь просто важкі в реалізації сторони, моменти? Бачимо, так. По-перше, це не так дешево вирощувати чеснок. Тобто великі агрохолдинги цим не займаються чомусь. Ну, не зрозуміло чому, ну не займаються. А я вам скажу так, приблизно, щоб вкласти гроші в гектар чеснока, то я от і дода. Це приблизно від 120 до 170 тисяч гривень. Один гектар. І не кожен може. Далеко не кожен має можливості. Немає можливості такі, а ще чи буде він, чи не буде він, це ніхто не знає. А гроші треба вкласти. Але ви кажете про те, що насправді це вигідно. Тобто це нібито і вигідно, і невигідно з іншого боку. Ну, от, як є так? Дуже великий ризик. Проблема ризика дуже велика. Вкладуєш великі гроші, а може згнити, бо гниє, пропасти чесник. Це погодні умови можуть спричинити до того, бо висаджується, це озимий чесник. Може зимою бути великий мороз. Сніга може не бути і може не зійти весь, Весь врожай в повному обсязі. А взагалі чесник сам по собі, він такий примхливий товариш, так? Важко за ним доглядати, як за рослиною. На Закарпатті доволі важкувато. Але треба, знаєте, як брати, не треба брати ділянку якісь 2-3 квадратні метри. Це одне діло. А коли вже діло в гектари, а гектар це 10 тисяч квадратних метрів, тут вже має бути другий підхід. Не тільки з сапкою там пройшлися, ці мотикою. Тут це не те, як вдома горщик вже посадив на підвіконник і все. Так. А тут вже має агротехніка бути і все проче, і все проче. І в Закарпатті, ну, є проблема, одна із таких великих проблем для чесника, це великий перепад температур нічних і денних. Да. Можливо, у нас ночі, навіть літом, так, може бути і плюс 10, плюс 12, а днем він же на сонці росте. 37, 35. Розумієте, великі перепади, і то для нього б'є по ньому дуже сильно. От ми говоримо саме про екочесник, про продукт, який не використовується якісь різні шкідливі домішки для того, аби він швидше сходив, аби його там, я не знаю, шкідники його не псували. Що саме використовується? Ну, тобто, які добрива? Чи це органічні добрива, чи це якісь спеціальні, я не знаю, препарати, спеціальні суміші, які додаються саме для того, аби вирощувати саме цей чесник?
Ну, ми, наприклад, не даємо гербіцидів. Тобто буряни обходимо, будемо казати, є техніка, щоб буряни забрати. Це саме головне, це гербіциди, які б'ють по рослині, і там всякі нітрати, і все проче. Да. А таку форму фунгіцидів ми даємо обов'язково. Ну, це як ліки для людини. Вітаміни. Да, не вистачає там мікроелементів і все проче. Це нормально і на здоров'я ніяк не впливає. Головне, щоб не було гербіцидів. То саме перше головне. Чесник якось ділиться по категоріям. Є там перший клас, другий, вони за розмірами якось. І взагалі є сорти чеснику. Чи чесник, він, як то кажуть, і в Китаї чесник. Різниця, хочу додати різницю, китайський чесник, в чому різниця. От, наприклад, в супермаркетах є такі булочки чесникові. Ви зверніть увагу, що кудись у січні місяці, то коли якраз скінчається вже наш, закінчується наш чесник, на булочках із чесником зеленою все є. А це тому, що в Китаї спочатку вирощують рис, потім дають дуст, ну, в народі кажуть дуст, він вбиває всі мікроби, а дуст вже заборонено в Європі, в цілому світі десь років 20. Бо він виводиться з організму десь за 30-40 років. Тому він шкідливий навіть. Тому, ну, не так, як екологічно, ми чесно. І ця речовина, вона дає пізніше тому чеснику, який там виріс, вона дає йому такий колір. Якщо точніше, то трохи точніше. Треба брати так, берете чесник і робити йому термообробку. Обробку, так. Якщо чесник не міняє свій колір, нормальний чесник, неважно звідки він приїхав. Якщо він міняє колір, може синій трохи бути, зеленуватий, розоватий. Все, там вже щось знаходиться в ньому. Що то тяжко сказати, але в ньому щось є. Тобто, я знаю, він... проводили експеримент. Додавали, натерли чесник, додавали туди трошки солі і трошки води, і постояла оця суміш, вона потім ставала такого дійсно зеленуватого кольору. Це ось те саме. Ну, термообробка, вона саме краще показує це діло. Тож він каже, що і не в булочках, коли роблять цей чесник. Ну, будемо так казати, я не хочу робити антирекламу, те, як воно є. Обробили в булочки, чесник зеленіє, а він не має зеленіти. І що там в ньому знаходиться? Ну, щось знаходиться. Як же ж нам розпізнати справжній чесник, а ваштурянський особливо, як його впізнати на ринку? Ну, зразу вам скажу, впізнати його, якщо не спеціаліст, то складно. Важкувато. Важкувато, бо є багато сортів, вони відрізняються там по кольору. Ще по чомусь. Ну, китайський дуже легко вгадати. Він дуже гарний, так? Він дуже гарний, дуже гарний. Пропорційний такий. Естетичний. Там своя обрізка, він є спеціальна. Його зразу видно. Тут навіть якщо не раз людина, раз людині показали, от дивіться, от такий, такий, ви зразу його пізнаєте. Вони дуже як китайці, всі одинакові. Ну так, якщо чесно так сказати. Насправді китайці про нас кажуть те ж саме. Всі європейці, вони всі однакові. Всі, ви кажете, європейці якісь однакові. Приблизно просто скажуть, на китайців не треба обіжати. Ні, ні в якому разі. Нормальні люди допомагають. Якщо б не було їх, то що б ми робили вже з грудня місяця, так? Ну дійсно, як же ж ми ж без чесника. Всі свята якраз починаються, Різдво, а ми без чесника. Ну от насправді, таке широке поняття, як екопродукція, екопродукти, в нас останнім часом досить багато інформації про це, але тим не менше не всі знають, ну, що таке екопродукція. І ми вирішили запитати в наших містян-респондентів, взагалі, що вони знають про екопродукцію. Давайте ми переглянемо декілька відповідей, а вже потім спробуємо прокоментувати. Екопродукція – це продукція, яка є вирощена натурально, без домішок всякої хімії і так далі. Я думаю, так, да. Такий продукт, ну, чистий продукт, без всяких добавок хімічних. І взагалі, я сама такі продукти вживаю і думаю, і бажаю, щоб всі вживали такі продукти, бо на даний час у нас така екологія, що, ну, погана екологія. І зато і всі хворіють, і діти хворіють, і дорослі. Питання спірне. Питання – це продукти, які вирощуються в колишньому чистих середовищі. Але це перевірити ніхто не може, так що, уви, не знаю. То, скоріше всього, то, що без ГМО, так сказати, без хімії якоїсь, екологічно чистий продукт, який вирощений своїми силами, так само. От
приблизно так відповідали наші містяни. От ще була думка про те, що вирощені в екологічно чистому середовищі, в екологічно чистих місцях. Ми, наш Закарпатський регіон, може все ж таки похвалитися такими місцями і локаціями, тому що існують спірні питання стосовно того, що в нас або найчистіше, або найзабрудненіше. От і ми не можемо виокремити. Це в Україні фішка Закарпаття, не туристичне. Фішка екологічно чисто, все, чистий воздух приходять там із. Ну, наприклад, з Кіної України, якщо приходять, не можуть намилуватись, кажуть, що легко надихатись. Тобто з упевненістю можна сказати, що те, що виросло в нас, виросло в екологічно чистому районі. Звичайно ж, якщо виробники або ті, хто вирощують ці рослини, такі самі чесні, як наші гості, вони не додають ніяких добрив, стимуляторів росту і подібних речовин. А лише годують вітамінками. Так, а рослинка росте такою, якою вона є. От якщо дивитися, на це все дивитися з точки зору маркетингу, чи додає приставка еко взагалі популярності тому чи іншому продукту, як ви вважаєте? Хто розуміє, тому додає. Але треба теж розуміти. Та, ви правильно сказали, що в Закарпатті можна виростити цей екопродукт. То без обсуждення, навіть, скажімо так. Але люди, розумієте, люба екопродукція, вона не дешева. Не дешева. То правда. Бо там другі підходи, вирощування, як воно має рости і все проще. І далеко не кожна людина може собі, так що поставити на полку товара чи на вітрину товара такий, людина цього не бачить по самому товару. Самому знаходиться внутрі продукту, любого продукту. Ну, якщо вже є якась фірма, яка це виробляє, якщо вже люди до того привикли і різницю ту бачать, чують, будуть брати. А так просто ні, тому що воно дороже. І людина не бачить цього. Ну, ми знаємо, бачимо останнім часом, що супермаркети є навіть цілі екостенди. Тобто там, де є овочі, фрукти, крупи, я не знаю, кисломолочна продукція, все еко, і воно виокремлено в якийсь окремий стелаж. Тому що воно все на порядок ціни, дорожче. Так. А чи існують взагалі, ну не те, що чи існують, а чи проходить контроль саме та продукція, яка претендує на звання еко? Тобто, чи є певні, не знаю, санітарно-епідеміологічні і так далі, які перевіряють все ж таки ось цю продукцію на рівень або на її відсутність цих одиночок? Я думаю, що все це є, все це можна провірити, але на даний момент, я навіть як у Європі, там, це має бути авторитет. Якщо займається підприємство чимось і воно того хоче, то йому ніякі провірки не потрібно. А так провіряти, ну можна раз, тож можна любого надурити. Дати нормальний на перевірку. А поставити на вітрини магазини зовсім друге, воно буде одинаково, якби так звано баку. Це чисто на довір'ї, так будемо казати. Тільки правдивість, чесність, так, виробників, це той фактор, на який ми можемо тільки розраховувати так, насправді. Чи плануєте взагалі, чи є у вас в планах, ви не знаю, вирощування ще чогось саме от в екологічно чистому от такому розрізі? Можливо, якусь зелень, овочі, фрукти, взагалі, чим займаєтесь ще, окрім вирощування саме цього чеснику? Я скажу, поки що ні. Рішили, займаємося цим ділом одним, давай будемо займатися від початку до кінця. Бо якщо і те, і це, і друге, і третє. Щоб знати всі нюанси. Щоб знати всі нюанси, допустимо. Чесно віддалися одній справі. Хочете якісно робити, один вирощувати продукт, але на такому рівні, щоб ні в кого не могло виникнути ніяких питань. Це точно. І різні сорти, і подивитися. Діло в тому, що на все це треба роки. 3-4 роки, щоб щось мати в тому плані. Не менше. То думаю, так, посадив я сьогодні собі гектар чи два, гроші можна знайти, да, сусіда взяв чи де. Але що з того буде далі, вже через рік, я вже таке знаю, да. От вперше, коли саме був, як то кажуть, перший сезон, перший рік, дійсно сподівалися на те, що буде врожай, чи готувалися, ну, як то кажуть, до найпесимістичніших прогнозів? Да. Був план Б, так? Ну, якщо чесно сказати, розумієте, що гектар від гектара відрізняється цим, що скільки на ньому посадиш. Можна 150 тисяч, 120 тисяч, можна 300 тисяч. Зубків. Зубків. Тобто гектар гектару росту, коли так не можна говорити про гектари. Да? Але, в принципі, ми з ним були готові, що не вийде. Ну, я скажу, за перший рік, ну так, ниже трохи нуля. По-чесно. Тобто все-таки
якби не виправдало перший рік, так, виробництво себе? Пішло, то було зрозуміло. Але це було прогнозовано. Це було, ми були до того готові, що воно таке може бути. Да. Надія була, то нормально, і надія була там до десь до червня місяця навіть. А потім щось от не так пішло. Все було прекрасно, красивий, зелений, все як мало розвивалося, а потім щось не так пішло. У нас пішли дощі тут, раз, два, три, як висушити правильно, вже почалися проблеми. Ну, але все одно, якщо так, здобували досвід. Здобували досвід, здобували якісь нові знання. Для нас це саме головне, от досвід. Тільки на своєму, будемо казати, що сам побачив, і змінив якось по-другому, на своїх помилках. На чужих не вчиться. Ну, але от всі, ну, як то кажуть, такі канони бізнесу говорять про те, що якщо ти плануєш займатися якоюсь новою справою, то перші 1-2-3 роки ти взагалі, тобто, не повинен надіятися на якісь прибутки і так далі. Ти здобуваєш надіятися треба завжди. Так, ну, але розраховувати. Але ні, бути готовий до того, що воно, допустимо, що не буде так. Ну, в принципі, морально ми до того, практично з Владиком, то у нас така, знаєте, є совпадіння таке між нами. Буде так, буде. Отже, шановні споживачі, якщо ви досі ставите перед собою питання, чому ж екопродукція на порядок дорожча, ніж звичайні продукти, ось вам і відповідь. Тому що дуже багато факторів впливає на те, щоб цей екопомідорчик, екочесник виріс так натурально, як він і є, тому багато факторів на нього впливають, а от люди-виробники не змінюють цього, можна сказати, природного такого впливу, не підсилюють, не зміцнюють, а тільки допомагають вирости натурально. Ну що ж, я нагадую всім, що сьогодні ми спілкувалися про екопродукцію, а саме про екочесник, турянський екочесник, наш закарпатський. Та нам його презентували, якщо можна так сказати, Владислав Симочко, підприємець, та Василь Опаленик, який є, ну, можна сказати, батьками. Батьками цих чудових чесничків. Ми вам дякуємо, бажаємо вам на наснаги в вашій праці, і щоб більше і більше підприємств відкривалося і виготовляло для нас екологічно чисті і такі рідні Закарпа, вирощено в Закарпатті, так приємно це читати. А можливо, навіть найближчим часом ви станете монополістами, постачальниками чесника не лише на території України, а й на території найближчих країн. От так. Ми ж далі продовжуємо нашу рубрику «Вітамінний ранок», повертаємося до вас вже за декілька хвилин.